вже хочу передати вам від Європейської народної партії, від її президента Вільфріда Мартенса та мене, генерального секретаря, послання надії. На президентських виборах 2010 року нашим кандидатом, безумовно, є Юлія Тимошенко. За стільки років політичних перетворень в Україні помаранчева коаліція пройшла багато стадій. Ми дуже пишаємося тим, що з самого початку були разом з вами.